Вадим Казмірук – старший наставник з шахів 3-ї ДЮСШ. Завжди кращий для своїх учнів, у 2023-му став ще й кращим тренером Дніпропетровської області. За 20 років тренерства тонкощам чорно-білої інтелектуальної гри навчив понад 500 дітей, підготував чимало чемпіонів. Успіхами підопічних пишається не менше, ніж власними. Вбачає в них підтвердження потенціалу шахіста, який повною мірою не встиг реалізувати через те, що запізно увійшов до цього спорту. Вадим Казмірук знається як на розмаїтих шахових комбінаціях, так і на дитячій психології. Вміє зацікавити і утримати увагу навіть наймолодших учнів, навіть у великій кількості. Тонко відчуває момент доцільності методу Батога і Пряника, а головним у навчанні, окрім чіткого визначення цілі та вибагливості, вважає вміння бути другом для кожного зі своїх підопічних. Це мені було десь 14-15 років, в такому віці вже інколи кар'єру шахіста завершують, а я тільки розпочинав. Колись прочитав гарну книжку таку, якісь там пригоди Пєшкіна, щось таке було дуже цікаво. Я прочитав цю книжечку і мені, мабуть, десь стало цікаво, що це за гра така. Ну і дуже довго казав: мама, мама, де ж можна, навчи мене грати в шахи, бо ніхто у мене в сім'ї не грає зовсім. Мама була зайнята дуже, я ріс без батька, тому матері було, можливо, не до цього трохи. Були важкі часи у нас в країні. Тому, коли з'явилася можливість все-таки піти до шахового гуртка, мене відвели, або я сам вже пішов, не пам'ятаю. Це на автовокзалі, вона і зараз функціонує, дитяча нацпартийна школа номер 9. І потрапив туди, в такому віці. Ну, мені повезло, що тільки відділення після ремонту відкривалось і брали всіх. Тому що в цьому віці вже не беруть на шахи, кажуть, що то вже дорослий. Кожен тренер, мабуть, хоче виховати чемпіона, а зрозуміло, що якщо дитина приходить в пізньому віці, то шансів у неї замало порівняння з іншими дітьми, які починають там 6 років. Я як шахіст займався рік, десь два, виконував якісь розряди, там четвертий, третій, другий. Я вже пішов до вузу, перший курс, і виконав перший розряд дуже пізно, це 17-річний вік. Спеціальність в мене була економіка підприємств, а потім перевівся на фінанси. Чому такий вибір був? Ну, тому що в мене мама була економістом, вона була бухгалтером, тому я пішов по її стопам, думав, що я також буду бухгалтером. І десь так воно і було, бо я навчався на заочній формі і десь пішов, думав, підробити трошки. І деяким таки не працював, це був і якийсь досвід і бухгалтером, це був досвід там розподільних робіт, там, і навіть кур'єром, і навіть охоронцем на хлібзаводі. Ну, тобто, ким я таки не був, але все спробуючи, я розумію, що шахи, ну, мені ближче. Тому ближче, тому що я в них щось розумію, це по-перше, а по-друге, мені це цікаво цим займатися. І коли я вже став випускником, да, я вже отримав диплом після вищого навчального закладу, я зрозумів, що мені треба шукати роботу за фахом. Я ж фінансист. Пішов до одного банку, до другого, до третього. Мені кажуть, ну, молодий спеціаліст, нема досвіду. Ну, максимум, що тобі може пропонувати, ти десь там сидіти, якомусь відділ мікрокредитування, надавати якісь послуги 6 днів на тиждень і маєш таку-таку зарплату. Я порівняв, я її маю зараз, виховуючи дітей в дитячій спортивній школі. І при цьому я займаюся менше часу, трачу на цю працю, і вона моя улюблена. Тобто я йду на роботу з почуттями і задоволенням. Це дуже важливо. У мене була вища освіта, у мене був вже якийсь розряд перший на той час, і я вже міг працювати в спортивній школі. Я почав працювати, спочатку там було півставки, потім вже ставка, і в мене почалися якісь там перші мінімальні результати. Працюю тренером з 2001 року з невеликими перервою. Це більше 20 років в різних школах. Сам як шахіст, я на той момент щось себе представляв, звичайно, але щоб це можна було казати, що я там десь на шпиці України чи області щось маю там із себе представляю, то мабуть ні. І я єдиний там раз грав на шпиці області серед чоловіків, там зайняв якесь 5 чи 6 місце, для мене був величезний успіх, я дуже був гордий за себе. Тобто я став кандидатом майстра спорту тільки 26 років, тобто це дуже пізно. Мене, наприклад, мої учні ставали 12 років кандидатом майстра, це для порівняння.
Тобто я не встиг як шахіст сам реалізуватися, і тому, мабуть, це стало десь мені зірцем для того, щоб я це робив на дітях. Тобто я почав реалізовуватись десь як сам, але через них. На сьогоднішній день Вадим Казмірук – це старший тренер-викладач дитячої спортивно-юнацької школи номер 3. Це виконавчий директор Федерації шахів міста Кривого Рогу та Дніпропетровської області. Окрім того, що ця робота моя улюблена, бо це мій фах, це те, що мені подобається, ще таким бонусом в мене є те, що я починаю свою роботу після 2-ї години дня, тобто в мене є вільний час, і я не повинен вставати з першими петухами, як то кажуть, да? І десь о 6-й ранку вже кудись бігти. З 2-ї години дня починаються заняття у різновікових групах, тобто це може бути до 7-ї, до 8-ї, до 9-ї години дня. А потім на вихідних днях це ще змагання, то в мене дуже такий насичений графік, особливо тому, що я ще не тільки тренер, а ще відповідаю за роботу федерації і вже не тільки міста, то дуже важко знайти якусь вільну хвилинку. Я такий дуже суворий тренер, і я тримаю свої емоції при собі і також вимагаю це робити і своїх учнів. По-перше, батьки, якщо вони розумні і розуміють, на що вони привели цю дитину, не тільки тому, що дитині хочеться бавитися фігурками шахів, то дуже легко мені з ними працювати, бо батьки з одного боку з ними працюють, я з іншого, і ми виховуємо гарну людину. Якщо діти вже більш старшого віку, я приводжу приклад, ну, вони дивляться, можливо, на мене, як я себе поводжу в різних ситуаціях, я приводжу приклад більш старших учнів, які чогось досягли вже в цьому житті, і це гарний приклад. Це можна рівнятися. Все це індивідуально, діти різні. Хтось вже в 5 років може щось впитувати в себе цю інформацію і розуміти, що йому кажуть, і все це використовувати за грою на шахівниці. А деякі діти, до них там пізніше це доходить. Різні за розвитком. І коли приводять дітей, початківців, я від них теж не відмовляюсь, дивлюсь на дитину, розумію, я поспілкуюсь з нею, і мені становиться зрозуміло, що буде далі. Тобто я бачу дітей, тих, з яких може щось вийти, які вони здібні, вже навіть по очах. Тобто в мене вже такий досвід, я ще дивлюся дитинку, а в неї розумні очки, і я одразу розумію, що це вона. З початківцями мало працюю, тільки з тими, кого я бачу, що в них є точно задатки ці. У мене більше вже діти такі, які займаються 5-6 років, в них є розряди високі, тобто це вже на великі результати. Можливо, це важливо пристосовуватись до учнів, але я десь такий, мабуть, диктатор в чомусь, що вони пристосовуються до мене. Тобто я їм нав'язую свої вимоги, і якщо вони не відповідають цим вимогам, ми з ними прощаємось, тому що я розумію, що цей шлях, він вже за досвідом, він вже дає результати, тому навіщо мені міняти і щось вишукувати інше, коли це працює. Неможливо виховувати спортсменів, особливо тих, що будуть давати гарні результати, не будучи для них якимось другом. Тому що тренер, який вимагає, це добре, але якщо тебе не можна звернутися з якоюсь життєвою порадою, дружньою, ну це погано. Тому тренер – це багато якостей. Це і психолог, це і друг, це і наставник. Моя учениця, одна з найкращих, вона закінчує школу. І що далі? То вона вже досягла чогось, вона про щось вже мріє, але не розуміє, чи залишатися їй в шахах, чи ні. Що дадуть шахи? Це одночасно просте питання, а тому що шахи, безумовно, дають людині багато чого корисного, але складне тому, що не всі шахісти спроможні заробляти цим гроші. Тобто багато професіоналів, які їздять по всьому світу, приймаються з турніру на турнір, але це їм не дає того, що вони хочуть. Так? Якщо до цього підійти розумно і пов'язати себе з шахами, можливо, з тренерством, то я думаю, що так. Я сподіваюся на те, що наша країна вийде на новий рівень, і шахам буде приділятися більше уваги, і тренерство, мабуть, це є прибуткова якась робота. Тобто це можна займатися як в стінах закладу якогось освітнього, так це можна займатися онлайн. Багатьма учнями з усього світу, отримуючи за це якісь кошти, чому ні. Можна бути професіоналом, їздити на якісь змагання, на якісь великі фестивалі, де є гарні призові фонди, і також заробляти цим гроші. В шахах є така гендерна нерівність. Жінок у нас дуже мало, які займаються шахами. Я це для себе пояснюю тим, що жінки, порівняно з чоловіками, більш емоційні. Тобто вони, як сказати,
Я не хочу сказати, що вони менш логічні, тому що в них, мабуть, є своя логіка. Чоловікам не дуже зрозуміло інколи, ну це таке. Тобто шахи – це більше логічна гра. Тобто тут нема місця емоціям, тут тверезий розсудок. Дуже мало жінок є таких, мабуть, з таким складом саме розуму. Тому жінок у нас менше, але якщо вони у нас є, то це дуже добре, тому що конкуренція в них менше, ніж у чоловіків. На одну дівчину у нас в шахах десь 10 чоловіків, тому їм краще, їм проще, простіше конкурувати і досягати якихось досягнень. З 2013 року з'явився цей шаховий клуб, якому заздрять і за межами нашого міста. Головою федерації став Микола Іванович Іщенко. І в нас з'явились фінансові можливості. Тобто ми розуміємо, що окрім талановитих дітей, повинні бути ще тренери здібні, завзяті, повинна ще бути база. Але ж цього замало, бо потрібно ще фінансування для поїздок, для того, щоб приймати участь в змаганнях не тільки в межах міста, а навіть за кордонами України. І з цього періоду я розумію, що був перелам в історії розвитку шахів в нашому місті. І наші спортсмени не зразу, але десь за декілька років ми вже почали нав'язувати конкуренцію більш досвідченим шахістам з Дніпра. Бо це для нас є взірець, це обласний центр. І потім останні роки, вже починаються з 2021, мабуть, ми вже первенство забрали до себе, пальму першості. Останні роки саме наші спортсмени, саме наші юнаки та дівчата вже кращі в області. А вже в 2023 році стався найбільший сплеск, тобто ми досягли таких висот, про які навіть не мріяли. 3 призових місця на чемпіонаті Європи, 5 чемпіонів України, 4 призера чемпіонату України. Це дуже круті досягнення для Кривого Рогу і не тільки для нього. І завдяки цим, мабуть, результатам я став найкращим тренером в області. Дуже дякую за це своїм учням, дуже дякую за це їх батькам. Також голові федерації міста, голові федерації області, бо всі ці результати – це плідна праця всієї команди. Ситуація в країні в цілому в шахах, мабуть, така, як і в усіх видах спорту була до цього. Тобто щось робиться, розвивається спорт, але, мабуть, недостатньо добре. Тому що є приклади інших країн, в яких саме шахи виходять на перші рядки. Тобто дітям навіть в школах викладають шахи. Тобто це як не просто урок фізкультури, да? Це серйозні предмети, які діти вивчають з перших класів. Якби ми дійшли до цього, це було б дуже добре, це б виховувалася б ціла нація. Я дуже мрію про те, щоб шахи були не тільки в гуртках спортивних шкіл, а в загальноосвітніх також закладах. Зрозуміло, що війна наклала свій відбиток на все життя, не тільки в спорт. І шахи теж потерпають, у нас стало менше змагань, багато дітей талановитих уїхало за кордон. Але якщо порівняти наш вид спорту з іншими видами, то, мабуть, шахи не дуже багато втратили в плані тренувань. У нас є онлайн-ресурси, це і сайти спеціалізовані, це і програми, які дозволяють дітям та взагалі дорослим шахістам займатися самому. Тобто ми можемо аналізувати якісь позиції, десь розбирати ці партії, підключаючи там, не знаю, по скайпу, там по Google Meet, і багато інших ресурсів є. Також приймати участь онлайн, тобто за цей період, там ще до війни був карантин, також не займались, але були змагання, тут проводились навіть чемпіонати, там всесвітні якісь ігри. Тобто в шахи можна займатися і онлайн. Зрозуміло, що це недостатньо, що живе спілкування, воно важливо. І особливо, якщо це діти, їм потрібна своя атмосфера. Але ми можемо працювати так, в таких умовах. Є шахісти Кривого Рогу, які вже, на жаль, загинули. Є учні мої, які приймають зараз участь у боротьбі з загарбниками. Зрозуміло, що Україна втрачає найкращих, і дуже важко на це дивитися збоку. І хочеться, мабуть, усім нам, щоб все колись закінчилось, найскоріше закінчилося, щоб наша країна не потерпала. Останнім часом, як і всі, мабуть, громадяни нашої країни, я мрію про те, щоб був мир, щоб не було війни. А якщо убрати цю складову, то, мабуть, як і кожна людина, я мрію, щоб після мене залишився якась пам'ять, якийсь шлях. Тобто я розумію, що я на цій землі виконую свою місію. І ось моя місія, я, підставляючи наше покоління, роблю розумнішим. Слава Україні! Героям слава!